энергосистему Украины. Ни одного удара по целям в черте города Киев не наносилось. Да, очень жалко мирных, все понятно. Не останавливаться надо, надо продолжать. Надо вбить Украину в каменный век. Света и тепла нет по несколько суток. Блэкаут означает также серьезные перебои с водоснабжением, отоплением, канализацией. Но это не все, что мы могли бы сделать. Мы бомбим. Мы бомбим каждый день. Видит Бог, мы этого не хотели. Бувало таке, звичайно, що ми починали операцію, акушерську операцію, тоді починалася повітряна тривога, відповідно, ми продовжували її робити. Ну, як і інакше, виходу не було. Це наша операційна. Бачите, тут вікна ми позакривали мішками з піском. Ми постаралися максимально захистити вікна. Крім того, що я лікар і один з керівників закладу, я ж мама, і в мене двоє дітей. Мені було дуже важливо, щоб вони були в безпеці. І оскільки я уважно слідкую за ситуацією політичною в країні, я відвезла дітей на Західну Україну трошки раніше. Так мені було спокійніше, в мене були розв'язані руки. Ну і відповідно залишилась тут, тому що, ви ж розумієте, я не зможу потім дивитися в очі своїм співробітникам. Недавно зовсім 4 рази за робочий день була воздушна тривога. Всі зразу жіночки спускаються до підвалу, там є оборудовані місця, з ними знаходиться медперсонал. Є жінки, які в процесі лікування поставили їй крапельницю. Да? З крапельницею вона туди і спускається з медсестрою. І медсестра там цю крапельницю знімає, регулює і так далі. З одної сторони трохи не хочеться, з другої сторони про безпеку ж треба думати. Спускаємося. Як тривога, спускаємося, виходимо. Не хочу нікуди їхати. Мені тут спокійніше на місці. Перший чоловік тут, по-друге, малого школа, мені рідніше, я звикла. Я була і в Польщі, я була в Німеччині, я була в Швейцарії. Ну тут я об'їздила, я все одно хочу сюди. Ну що, покатаємося? Повітряної тривоги нема? Бачите, що дітки малювали? Почитайте. 14.03. Війна, стоп, пожалуйста. Бачите, діти малювали дні, скільки вони тут знаходились, палочки. Ну, напевно, десь почитали в книжках, що так було. Та тут багато було діток. В цьому приміщенні, коли в нас були активні бойові дії під Києвом і на околицях Києва, народжувались наші маленькі українці. Народжували наші героїчні жінки. Якщо б в нас не було автономного джерела постачання електрики, ну, це б була катастрофа. Ну, звичайно, оперативні втручання не можна проводити. І тому що ми ж розуміємо, що в будь-який час, по-перше, світло, лампи в операційній, якщо це в нічний час, то це би було неможливо. По-друге, апарати штучного дихання. Люба апаратура, яка підключається в енергосистему. Ну, це дуже складний механізм. Я вже не говорю про тих діток, які народжуються. Є ще недоношені дітки, які потребують підтримання кисню. Так, там є апарати, які мають акумуляторне джерело. Ну якщо воно використовує себе, надовго його не вистачить. Единственной целью, которая преследует Российская Федерация, обстреливая, уничтожая гражданские объекты, является попытка психологического давления на граждан, которые не являются военнослужащими.
обстрел любой электростанции, тем более теплоэлектроцентрали, которая вообще никакого отношения к военным не имеет, обеспечивает тепловой энергией исключительно гражданские объекты, все это является военными преступлениями. Никаких военных преимуществ эти обстрелы не несут. Розумієш, чому тут качелька твоя улюблена повернена в інший бік? Тому що сюди прилетіла велика-велика бомба, і тут не було ні качельки, нічого. Потім прийшли служби спеціальні, які займаються тим, що вони наводять лад після пострілів бандитів. І вони прибрали все це, засипали яму і качельку поставили вже так. Тобі як більше подобається, так качелька чи так, як вона була раніше? Для нас це був для всіх шок, тому що нам здавалося, що це ж безпечний центр. Тут Шевченко, університет, тут музей Ханенків. Ну, здавалося, що тут, да, можна було. А і, звичайно, що було дуже лячно. У мене просто під домом підземний перехід, метро, і ми туди одразу побігли. Там стільки багато людей було. Я, напевно, у перший день війни стільки не бачила людей. І я десь, напевно, неділі три сюди не ходила, коли сюди прилетіло. Я прям не могла. Я дуже так емоціонально, просіла, можна сказати. Це царський будинок, йому більше 120 років. Він пережив Першу і Другу світову війну. На жаль, російську агресію він не пережив. Перша квартира проживав мій товариш Данило. Третя квартира це Надія Стефанівна, краща подушка моєї бабусі. Шоста квартира ми. Четверта квартира хостел. В мою квартиру прилетів російський дрон. Я залишився без помешкання. В мене загинула бабуся. Її завалило, вона дзвонила мені, просила на допомогу, але все ж таки була змушена загинути через пожежу. Якраз до цих прильотів люди багато повиїжджали, але вже повернулося, тому що це все гроші, це теж немає можливості десь орендувати, десь знаходитися постійно. Якщо ти їдеш кудись в село, ти там не буде ні роботи, нічого. Ну, це реалії. Сподівалися, що такого не буде. То, что делает Россия, это один из вариантов того, что Геббельс назвал в свое время тотальной войной. Опыт Второй мировой войны очень четко показывает, что такого рода стратегия не приводит к успехам, приводит к обратным результатам. Пока, чем более сильными являются обстрелы, ракетные удары, тем сильнее стремление рядового украинца к тому, чтобы отомстить за это. Ми приходимо сюди і катаємося. Це занадто велика шана всім цим окупантам віддати їм шматочок мирного життя. І віддати їм качелю, віддати їм прогулянку, віддати їм можливість ходити на концерти. Країна ж вона не контурна карта. Країна, вона і є ця качеля, і цей парк Шевченка, і це місто, і цей район, і цей будинок. Страшно, але не дочекаються. От ви знаєте, це якийсь такий внутрішній стимул або такий підтримувач. Ми віримо в наші ЗСУ, ми віримо в те, що Київ захищений. Я живу у квартирі, я не сиджу в окопі десь, коли йде сніг. Це треба піклуватися про тих людей, хто в окопі зараз сидить. Ми якось всі виживемо, я думаю. А кого хлопці мають таки захищати, якщо ми всі повиїжджаємо? Вони мають розуміти, що їм вірять, ми їх підтримуємо. Місто живе. Місто живе, поки є люди.
очень сложно, например, привыкнуть к тому, что вечером выключено освещение на дорогах. Это увеличивает количество дорожно-транспортных происшествий на улицах, которые не освещены. Это приводит к тому, что отменяются плановые операции в больницах. Дети мерзнут просто в детских садах, так как понятно, что генераторами не напасешься. На мой взгляд, это все напоминает геноцид украинского народа. Так, це саме той підвал, де ми переживали окупацію без світла. Можемо пройти. Ми сюди спустилися 24 лютого. Десь о 4-й годині вечора, коли почало трішки вже так темніти, і при евакуації 10 березня ми звідси виїхали. Діти спали в цьому кутку. В цьому кутку спали діти. Зараз. От просто не була після того всього. Коли виключили світло, у нас спочатку було градусів десь 14-13, на день 2-3 тут було 9 градусів. Ми виходили, готували їжу, гріли воду, наливали термоси і знову сюди спускалися. Саме страшніше було те, що вони зайдуть підвал, заберуть чоловіків і почнуть те, що вони робили в Бучі, гвалтувати дітей і жінок. Це було найстрашніше. Це боялися всі. Страшно було те, що ми не знаємо, що буде завтра і чи завтра буде. Ну, ми молилися, ми робили все можливе, що від нас залежне. Ми виживали, як могли, ми вижили. Тобто, ну. Але ну, це продовжується, це не кінець цьому. Ку-ку! Привіт! Ми з подариками. У нас балкон відкритий, там у нас продукти зберігаються, їжа. У нас є запас води, це технічна вода, бо не було світла, не було напору води. А також у нас є в харчової води запаси. Та вода, яка в нас є, я думаю, нам днів на 5 має вистачити. Так, у нас є така чудо-штучка. На такому маленькому балончику ми готуємо їжу. Тіма, давай, по разу. Опа. Ура! А ну давай. Тіма, а ти сьогодні ким будеш? Павучком будеш? Чого? Павучком будеш? Дивися, Настя вже хто? Настя вже лисичка? Ми намагаємося компенсувати діткам відсутність світла, іграми, забавами. Іншого варіанту в нас немає. Якщо ми будемо сидіти і чекати просто світла, то дітям буде і сумно. Спочатку ми намагалися це, як кажуть, перевести в ігри. Нам виключили світло, ми будемо шукати ліхтариком там десь когось, тобто там давай іграшку, давай те. Ну, зараз вони вже звикли і дитина сьогодні прокинулась. І каже, мама, коли перестали вимикати світло, чому його немає? Хто нам вимкнув світло? Я кажу, злий дядя. І він каже, а коли того дяді не стане? Старша ходить в школу, вона була в офлайні до 10 жовтня, поки не почали масові обстріли бути. Їх перевели на онлайн. Це дуже важко. Немає світла, дитина не може вийти на урок. У нас світло вимикають усіх по-різному. Як не тривога, так світла немає. Як світла немає, то інтернету немає, або є учня, немає вчителя. Це, як знаєте, як з пародіяних тут. Якщо вчитель не проводить урок, це лягає на плечі батьків. Тобто я, приїхавши з роботи, не маючи світла, я маю ще пояснити дитині цей учбовий матеріал. Я бачила, як на перекрестку
їхали танки і біля моєї школи. Я дуже перелякалася. Вони могли в будь-який час стріляти. Це були не наші танки, а це були російські танки. Я бажаю успіху ЗСУ. І зараз така пора, що випав сніг, їм буде холодно, але ми віримо в перемогу. А коли є мама з папою, то нам вікнули світло. Клас! Тіма, світло є! Щасливі навіть, а то, що ми не чуємо, як ото гримить довкола. Ми не чуємо новин, що вже от танки стоять поряд з нами і треба, звичайно, тікати, кудись щось робити. Тому ми тим вже й щасливі. А це неприємність, ету ми переживемо. Будемо зимувати, якщо вже буде вже зовсім складно, тоді будемо, може, десь уїжджати, тому що в нас вікон немає ще. Ну, он стоять вікна, гляньте, під пленкою вікна. Не є ради кого це все витримувати. Заради дітей, звісно. Те, що нам б'ють по інфраструктурі критично важливі, те, що намагаються нам зробити повний блекаут, якщо чесно, нас це не зупинить, тому що ми прямо йдемо до перемоги, хай краще по 10 годин без світла, але ми не будемо платити рублями. Хочеться просто погуляти по Києву, ти розумієш, що, ну, якщо судьба, щоб тобі попало кудись поряд, то воно попаде. А так можна погуляти, поки можете. Того, що я жила в Польщі 4 місяці і так сумувала просто за Києвом, коли приїхала, так було приємно сюди повернутися, все таки рідне. Нас не залякати, тому що ми українці. Тому що я українка. Я українка. Тому що я, напевно, вже пройшла цей етап, коли мене можна було залякати. До росіян зверталися дуже багато раз. Ті, хто адекватні люди, вони вже розуміють, що відбувається. А ті люди, котрі не розуміють, хай просто подивляться на свій рівень життя. Їх все влаштовує. Мені кажуть, вони всі там одинакові. Якщо погані воюють, то добре, що роблять. Немає ніякої реакції. У них 150 мільйонів, так? Вони не можуть справитися з одною людиною. Росіяни, наводьте лад в своєму будинку. Це все. Цього, по-моєму, достатньо. У них там є над чим працювати, мені це відомо. І я там довгий час жила, так що. У мене ж і друзі. Так, давайте це не будемо знімати. Були, вони писали там якісь слова підтримки, цього бути не може, цього бути не може ніколи. Ну, це було давно, лютий, березень. Після цих всіх братських могил, після цих дітей, після всього цього. Я взагалі не розумію, як з ними можна про щось розмовляти. Покиньте нашу державу, ми вас дуже просимо. Залиште нас спокою, поверніть наші землі і дайте нам майбутнього нашим дітям мирно і з перемогою. Ми переживаємо. Ми переживаємо все. Да, нам тяжко. Але ми знаємо, що ми переможемо і все буде в нас якнайкраще в нашій країні.